Ось Поліна. А ось Діма. А це наш дім. Ми тут випікаємо, шоколад виробляємо, частуємо чаєм і смачно годуємо. Наш дім – це і наша робота. Це настрій, сім'я і турбота. Ось пес, що сміється, ось кекс продається. А ось капелюх, хтось забув, а вже ж повернеться. Тут можна сміятись, стрибати, читати, нове помічати. Як настрій лихий, то тихенько бурчати, невміло прощатись і знов зустрічати. Колись це була наша мрія, ми просто її оживили. А ви?